Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу ТВ «Об'єктивно» про найактуальніші події регіону 6 грудня. Сьогодні у випуску. В'їзд на вулицю Воскресенську та Соборну буде заблокований болардом. 5 людей загинуло в жахливій ДТП в Тростянецькому районі. Із Днем Збройних сил України в Сумах вітали військових та ветеранів. В'їзд на вулицю Воскресенську та Соборну буде заблокований болардом. У такий спосіб мерія вирішила боротися з порушниками пішохідного режиму. Автоматичний дорожній пристрій обійшовся міському бюджету 125 тисяч гривень. Як працює техніка, бачила і наша знімальна група. Желаючий проїхати, підходить, натискає на клавішу, визиває диспетчера. Йде сигнал. Добрий день. Добрий, Саш. Хочу проїхати, відкрой. Відкриваємо. Он нажимает. Слышно, да, сигнал? Спускается столбик, человек проезжает. После того, как человек проехал, столбик автоматически принимает вертикальное положение. Він зупинить тих, кому дорожні знаки не указ. Встановлення буларда, кажуть у мерії, міра вимушена. Усе через велику кількість бажаючих їздити там, де можна лише ходити. Положительно отношусь. Потому что если сделали пешеходные улицы, пускай они будут пешеходными. Именно я за, потому что здесь как бы ездят, но даже не смотрят на то, что есть пешеходы иногда. Как будто здесь, ну вообще, по дороге. В принципе, конечно, правильно. Ну а как? Ну а что они должны ездить? Ну если нельзя, значит нельзя. Значит, должны ж не нарушать. Пристрій, що змусить водіїв дотримуватися правил дорожнього руху, виробили у Франції. Болар з дистанційним керуванням, тобто з диспетчером, який знаходиться не в зоні видимості боларда, це взагалі перша в Україні. Такого немає, щоб диспетчер десь був, а болар стояв тут. Передбачається, що з 6 до 8 ранку в'їзд у пішохідну зону буде вільним. В інший час пристрій пускатиме тих, хто має спеціальний брелок. Їх планують видати структурним підрозділам міськради та комунальним підприємствам. Їздити серед містям зможуть і ті, хто тут живе. Це мешканці, які мають прописку, тобто він натискує на кнопку «Визов диспетчера», показує свій паспорт. Тобто є перелік будинків, які люди по закону мають право на своєму транспорті приїжджати. Другий варіант – це або спецмашини, або там це міліція, прокурора і таке інше. Точно так же, але по пред'явленню посвідчення, або тут стоїть камера, видно, що це є спецмашина. Водії ж просять розширити список сумчан, котрі отримують право в'їзду. У мене бабушка тут теж живе, вона інвалід, а я тут не живу, не проживаю. Як мені її забрати? Як це буде, визначить виконком. Після його рішення болард запустять у дію. Станеться це не раніше наступного року. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Брали гроші, натомість правових послуг не надавали. У квітні канал АТВ вже розповідав про сумчан, постраждалих від двох адвокатів. Правоохоронці обіцяли розібратися у цій справі, і ось продовження історії. Кількість постраждалих від адвокатів, що стали відомі каналу АТВ, тільки збільшилась. Я постраждав, скажімо так, від Калініченка. Попросив у нього юридичної допомоги. Оговорили суму, я йому заплатив, согласились. І то, що він пообіцяв мені зробити, він не зробив. Люди ходять по різних інстанціях, добиваючись правди. Цього разу вони зібрались на дисциплінарній комісії адвокатури Сумської області, що розглядає скарги на адвокатів Друзя і Калініченка. Ну, я йому платила 3 тисячі доларів, я давала 2700, ну, там десь около 40 тисяч гривень вийшло, в общем. Калініченко, да? Калініченко, да. Ну, Друзь, він тільки був, как би, директором по моєму договору, він є директором определеної цієї фірми і назначає Калініченка адвокатом. Що я хочу, як було діло, от, як він гроші там взяв у мене, чи як це проходило, чи він один брав, чи він не один брав. Чому до сих пор вони працюють? 20 чоловік на них показали пальцем, написали заявлення, що, пожалуйста, прийміть міри до цих людей. У вересні дисциплінарна комісія адвокатури своїми рішеннями зупинила право займатися адвокатською діяльністю строком на один рік колишньому працівнику прокуратури Сергію Друзю і Геннадію Калініченку. А міліція, за словами потерпілих, у цей час мала завершити досудове розслідування. Люди посилаються на слідчого по цій справі.
Він сказав, що з понеділька він передає діло у прокуратуру, понесе. Як прокуратура відреагує? Якщо прокуратура скаже, що дорозслідувати там ще щось там не так, то він буде ще дорозслідувати. Якщо прокуратура скаже, що все нормально, то вони забирають діло і передають суд. Це було у вересні. Сьогодні прокуратура міста продовжує досудове розслідування, посилаючись на розумні строки, і обвинувачень нікому не висуває. Ігор Стрільцов, Віктор Васильєв, АТВ. П'ятеро людей загинуло у жахливій ДТП в Тростянецькому районі. Ввечері на трасі не розминулися Toyota і ВАЗ. Водії та пасажири обох машин загинули на місці. Не вдалося врятувати і 8-річну дитину. 48-річний мешканець Тростянця на автомобілі Toyota рухався в напрямку обласного центру. За попередніми даними, водій не витримав безпечну швидкість. Виїхав на смугу зустрічного руху та допустив зіткнення з автомобілем ВАЗ, що їхав назустріч. В результаті потужного удару автомобілі перетворилися на купу металобрухту, завдавши смертельних травм всім, хто перебував у салонах. Восьмирічна дитина, яка була в автомобілі ВАЗ, померла після доставлення до реанімаційного відділення Тростянецької лікарні. Таким чином ця трагедія забрала життя 5 людей, в тому числі 8-річної дитини. На Сумщині очікується погіршення погодних умов, що буде супроводжуватися сильними поривами вітру, хуртовинами та ожеледицею на дорогах. Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Сумській області звертається до власників авто з проханням утриматися від поїздок найближчими днями. А тим, хто виїхав на дорогу, бути максимально уважними та обережними за кермом. Заборгованість перед пенсійним фондом може коштувати робочого місця. На спільному рейді центральним ринком представники виконавчої служби та пенсійного фонду виявляли боржників-підприємців, аби ті сплатили борги чи віддали майно. Пенсійному фонду завинили близько 80 підприємців центрального ринку. Люди або невчасно платять податок, або мають заборгованість, яка тягнеться роками. У нього є заборгованість по пенсійному фонду. 1756,80. Зараз є два варіанти. Либо ви прямо зараз підете і заплатите, либо буде проведена опис імущества. Що ваша заборгованість? Хорошо, я зараз їй передам, вона ходить там по ділам, вона платить. В телефонному режимі державний виконавець спілкується з власником ядки і вже за півгодини борг лишається в минулому. В такому режимі виконавча служба навідується до підприємців у супроводі представників пенсійного фонду та міліції 1-2 рази на тиждень. Проте не всі з розумінням ставляться до рейду. Вас ніхто не приглашав сюди? Ні, нас сюди якраз запрошували. Ви зараз маєте право? Я вас не приглашала. Я вчора розказую, що я взагалі не буду. Ця жінка заборгувала близько 10 тисяч гривень. І це лише перед пенсійним фондом. Зі своїм боргом вона не погоджується, тому, згідно чинного законодавства, її майно у присутності понятих підлягає опису. Підприємець 2 тижні тому вже отримувала попередження, однак проігнорувала його. Така поведінка, говорять посадовці, зустрічається найчастіше. І тому вкотре звертаються до підприємців з проханням розрахуватися вчасно, аби потім не віддавати майно. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, АТВ. В Україні відзначають День Збройних Сил. Сьогодні в центрі уваги ті, хто стояв, стоїть та готується стати на захист держави. Сумщина теж приєдналась до святкувань в обласній філармонії, вітали військових та ветеранів. Полковнику відставці Андрій Гордієнко віддав військовій службі 33 роки. У 44-му воював кулеметником. Найбільше у пам'яті ветерана закарбувалося звільнення Західної України від німецьких окупантів. Я на передову попав в іюні 44-го року. Освобождав город десь такий у Львовській області, Рава Русская. Вот, освобождав. Ми там потеряли батальйон людей. Кстати сказати, запомнилось, що люди зустрічали нас со сльозами, понимаете? Були довольні. А чому зараз? Не знаю. Сергій Говорун служить за контрактом. Він водій військової частини 27-го реактивно-артилерійського полку. Зізнається, військову службу обрав насамперед з прагматичних міркувань, а згодом армію полюбив усім серцем. Свою життя з контрактною службою вирішив зв'язати, тому що це, во-первых, державні гарантії, повністю пакет, стабільна оплата труда, нормований робочий день.
в наше время это очень важно. Военная профессия, конечно, нужна, потому что быть защитником Родины – это очень почетно. Кроме того, любая ситуация может сложиться. Напередодні Дня Збройних Сил України в обласній філармонії зібрались ветерани, діючі та майбутні військові. Їх вітали представники обласної влади. Дякували за те, що сьогодні в непростих умовах військові Сумщини зберігають спокій та витримку. Ви надаєте людям найкращі якості, які є. Це відданість країні, самовідданість, відвага, честь, слава. Сьогодні ви бачите головне наше завдання – щоб ті славні традиції, які є у вас, те, що ви робите, пам'ять ветеранів, все передати молоді. Губернатор Сумщини повідомив майбутнім військовим, вихованцям Сумського кадетського корпусу, приємну новину. Ми домовилися з Віктором Януковичем, що готуємо документи, приміщення буде достатньо, є виховательський склад в кадетському корпусі, і там буде 1000 місць для того, щоб потім зробити у Сумах військову академію. Військовики не змогли залишити поза увагою складну суспільно-політичну ситуацію, яка склалася в Україні. Голова обласної ветеранської організації засмучений тим, що молодь, яка сьогодні виходить на вулиці, ставить під сумнів цінності та заслуги минулих поколінь. Да, виступили студенти. Но студенти должны понять одно, что выступая и защищая только свои интересы, они забывают, что у нас еще есть ветераны, есть другие люди, которые, может быть, и не согласны с их поступками. Керівник обласної ради партії ветеранів Афганістану закликає мешканців області не реагувати на провокації політиків. То, що зараз відбувається в государстві, це повністю безпреділ, я вважаю, і анархія. Такого не повинно відбуватися. Поэтому призываю всіх соблюдати Конституцію і не вдавати ніяких навіть мислей, провокації, совершенної по відношенню до нашої государственності і к нашій державі. Ті, хто багато років стояли на захисті держави, були у гарячих точках, кажуть, знають, що таке війна. Тому закликають політиків вирішувати будь-які спірні питання за столом переговорів. Дмитро Сімененко, В'ячеслав Кобиляков, АТВ. На цю годину в мене все. Залишайтесь АТВ. Свіжу інформацію ви завжди зможете знайти на сайті каналу www.itv.sumy.ua. А про погоду вже за мить розповість моя колега Яніна Стоян.